Ця сонячна електростанція потужністю 167 кВт запущена в роботу на найбільшій у місті насосній станції, каже головний енергетик підприємства водопостачання міста Вознесенська Володимир Косовський. Розповідає, це вже третій такий об'єкт, встановлений тут. До встановлення сонячної 24-му році економія по цій насосній досягала 20-25%. З встановленням цих сонячних панелей ми досягли 50%. Можна буде підключити насос за відсутності живлення зовнішнього. І за рахунок акумуляторів він може частково подавати воду на деякі частини міста. Заступник Вознесенського міського голови Андрій Макуєт каже, цю станцію закупили за 150 тисяч євро у співфінансуванні з благодійною організацією GIZ. Наразі ми маємо сумарно близько 367 кВт сонячних панелей, які закривають наше підприємство десь близько 25% по всій нашій споживанню нашої енергії. Це дає нам можливість утримати тариф, який в нас є. У нас дуже складна система подачі води, дуже енергоємка. В нашому тарифі десь близько 47% – це вартість енергетики. Каже, нині тариф на водопостачання та водовідведення сумарно сягає майже 40 гривень за кубометр води. Ціни на енергетику ростуть, а тариф ми майже не підіймали. От наразі тільки у цьому році ми підійняли там близько 7-8%. Вознесенці, з якими ми спілкувались, кажуть, ситуація з тарифами на воду влаштовує. Наскільки я пам'ятаю, найближчим часом тариф не змінювався, ближайші півроку. Тобто я плачу по одній і самій ціні. На даний момент, так як перебої зі світлом, то буває таке, що вода трошки зникає. Я так розумію, вирішується це питання. І оце кілька днів, що виключають світ, то, звичайно, води немає. Нема води, нема зв'язку і нема світла. Світло вимикається вода. Це однозначно не міняється. Директор однієї з миколаївських електроенергетичних компаній Дмитро Колосовський розповідає про переваги використання сонячних панелей. Це на сьогоднішній день найдешевша електрична енергія, яку можна виробити з природних ресурсів. Майже всі виробники сонячних панелей дають строк життя сонячних панелей, так скажучи, на 25 років. Зручні вони і в обслуговуванні, каже Колосовський. Якщо ви знаходитесь, ваш об'єкт знаходиться не в десь якомусь там місці підвищеної забрудненості, то панелі, вони змиваються, тобто самі себе чистять за рахунок дощів та снігу. Однак за похмурої погоди, каже, їх ефективність падає. Також на роботу сонячної електростанції впливає і період експлуатації. Є такий параметр, як деградація сонячної панелі, тобто вигорання, тобто на який відсоток панель кожен рік буде менше виробляти електричної енергії. Цей параметр в залежності від виробника близько від 0,2% до 1% в рік сонячна панель тіряє свою потужність. За словами Колосовського, завдяки сонячним панелям можна добитись повної автономності. Однак найкращим варіантом буде поєднання їх зі стаціонарною енергетикою. Заступник міського голови Андрій Макуєт каже, планують в майбутньому встановлювати такі сонячні станції на інших двох насосних станціях, аби й надалі не підвищувати тариф. Назарій Рупаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаївщина.